Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про лінію розмежування на Донбасі, який вигляд вона має насправді і які міфи навколо неї існують, знає гість нашої студії. Це головний консультант секретаріату Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Юрій Бузницький. Юрій Васильович, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, давайте почнемо з суті. Що таке лінія розмежування і який реальний вигляд вона має? Я знаю, що ви перебували на лінії фронту, у вас навіть є якісь фотографії. Покажіть, будь ласка, як це виглядає насправді. Так, ну, мені довелося, перебуваючи в офіційних відрядженнях, значить, перебувати в багатьох місцях і на лінії розмежування, тобто і на лінії фронту. Це Широкино. Безпосередня лінія, де відбуваються бойові дії. Так, це безпосередня лінія, де відбуваються бойові дії. Це місце конкретно є Широкино. Ну, є от, наприклад, Мар'їнка, про яку зараз... Це сьогодні там на СЗП кліша протистояння. Так, точаться і бої, і багато різних коментарів з цього приводу, тому... Це правда, досить цікаве місце, але я хочу сказати, що це не єдині місця, де мені довелося бувати за час відрядження. Я не один, не два рази їздив, а декілька разів. Проїхав фактично всю лінію фронту від Станиці Луганської до Широкино. І завжди намагався бути, ну, оскільки у мене офіційне відрядження було, я завжди намагався бути в тих місцях, де можна найбільше побачити, найбільше зрозуміти реальну картину. Реальну картину. Тому що, ну, якби на переконання нашого комітету і на переконання голови нашого комітету Немирі Григорія Михайловича, ну, якби законотворчою діяльністю можна займатися ефективно тільки в тому випадку, коли ти предметно знаєш і розумієш, що відбувається і яким чином це можна відрегулювати. Що таке от оця лінія розмежування, да, стосовно, яка її протяжність стану? Стосовно лінії розмежування. Ну, вона називається у нас, на жаль, по-різному. І лінія розмежування, і лінія зіткнення в мінських домовленостях, скажімо, вона називається лінія соприкосновення. Але, ну, офіційно можна виходити, скажімо, із тих назв, які у нас пише, скажімо, Кабінет міністрів у своєму розпорядженні. Це є лінія зіткнення. І є навіть перелік, визначений цим розпорядженням населених пунктів. Це додаток номер 2 до розпорядження Кабінету міністрів 1085-р, який визначає саму, власне, лінію зіткнення цим переліком. І її загальна протяжність десь близько, якщо я правильно пам'ятаю, 450 кілометрів. І... Це контрольована лінія, чи це відкритий кордон, по суті? Бачите, це у вас ще одна назва цієї лінії – контрольована лінія. Да, вона є ще й лінія бойових дій, і фронт, і так далі. Значить, все це залежить від того, хто, який акцент хоче поставити на цій назві. Ясно, що лінія контрольована, оскільки на цій лінії знаходяться наші війська, які ешелонуються в три ешелони. І це офіційно, так сказати, визначено. Так звані нульові позиції – це позиції на лінії безпосереднього зіткнення. І перший рубіж, і другий рубіж. Оці нульові позиції, саме їх військові називають нульовкою? Так, да, саме їх військові називають нульовкою. Це ті позиції, де безпосередньо відбуваються контакти з ну, давайте так назвемо. Між сторонами? Між сторонами. Або, ну, я б ту сторону називав би швидше все-таки незаконні і, я б сказав, злочинні формування. А поясніть от інші терміни, які використовуються при розмежуванні сторін конфлікту. Що таке сіра зона, буферна зона, чи є якась відмінність? Да, відмінність є. І відмінність суттєва, і її можна, краще всього, я ще раз хочу сказати, що її можна швидше побачити. Бо, на жаль, у нас багато дуже коментарів політологів, експертів політичних і так далі, які здебільшого навіть там, да, не були. Які, на жаль, там нікого не бувало, і це для них такий певний віртуальний світ. Що таке сіра зона? Сіра зона – це зона, скажімо, населений пункт, ну, скажімо, там Золоте 4 або Золоте 5, який, власне, знаходиться під контролем української армії або Збройних сил України, скажімо, але він конкретно не зайнятий військами. Через те, що це може бути з різних міркувань. Може бути з міркувань
стратегічних абсолютно. Ніхто не буде займати стратегічно невигодні місця, там долини, скажімо, якісь пригорки. Тобто це умовний контроль да. на цій території? Значить, це і є та сіра зона, яка, власне, не зайнята практично ні збройними формуваннями терористів, ні нашими, так сказати, військами. Але він знаходиться під контролем українського уряду, занесений до списку тих населених пунктів, які знаходяться під контролем. Просто там безпосередньо в цей момент не перебувають, скажімо, певні збройні формування ні з одного боку, ні з іншого. А чи є населені пункти, які знаходяться от в межах цієї лінії розмежування, але не контролюються ніким? Так це він і є. Який, ні, як не контролюється ніким? Власне, там немає ніякої влади, таких я не зустрічав. Це фактично, навіть якщо там, я вже казав, безпосередньо не присутні самі збройні формування у вигляді там підрозділу, він все рівно є під контролем, там є український прапор і є контроль, скажімо, наших військ, бо це до нього підход там не складає з домінуючої висоти, не складає там 10-15 хвилин, якщо це потрібно. А от в цих населених пунктах, які знаходяться у сірій зоні, на них розповсюджується якийсь правовий статус? Да, як же. Це українське законодавство, якщо контрольована територія да. нами. Це, якщо це є наша територія, вона контрольована територія, да. Ми знаємо, що світова практика мала приклади схожих конфліктів. От поясніть, будь ласка, лінії розмежування у світовій практиці і та лінія розмежування, яка от діє сьогодні в нас, вони створюються за єдиним якимось зразком? Чи в нас якась нетипова ситуація? Ні, ну чому нетипова ситуація? Вони створюються за схожим зразком, я б так сказав. За зразком, який випливає з конкретних умов. Через те, що не завжди можна географічно, і фізично, і тактично провести якусь таку... І наша лінія розмежування – це не є географічно якась, Тобто чіткої лінії чітка лінія, яку можна, побачити, помацати, там, скажімо, як державний кордон України. Це є перелік населених пунктів, які визначені Мінськими угодами, і, я вже казав, так сказати, урядом України. Які контролюються і які тимчасово не контролюються. Значить, визначений і той перелік. Між ними і проходить оця лінія розмежування. Світова практика також, власне, діє по цьому, так сказати, шляху, але суто технічно вони можуть відрізнятися близькістю присутності, воюючих сторін одна до одної. Може бути досить велика буферна зона, там декілька кілометрів, де вони будуть відстояти один від одного. До речі, може бути відведений певний тип зброї, так як у нас, воно є. Може бути введений там певний режим її перетину або перебування, так сказати, вздовж цієї лінії. Але схема фактично одна і та ж. До речі, ви згадали, що от саме наша лінія розмежування, вона визначалася на досить високому міждержавному рівні, зокрема у ході мінських зустрічей. От який правовий статус має переважати на цій лінії? Все ж таки українське законодавство чи якісь міжнародні правові норми? Я думаю, що вірно буде, так сказати, якщо і так воно є сьогодні, якщо... на лінії розмежування діють і міжнародні, і правові норми. Через те, що українське законодавство у нас сьогодні, це якби і в контексті прав людини, і життя людини, і так далі, це є невід'ємна частина міжнародного законодавства. Тому їх розмежовувати певним чином ми не можемо. Але, ясно, що і Мінські домовленості орієнтувалось на певні міжнародні принципи, і українське законодавство орієнтоване на них. Тому тут я би не проводив би лінії розмежування. Швидше всього, потрібно говорити, так сказати, про певні міфи, які сьогодні існують. До речі, щодо міфів. Ви особисто були на цій лінії, тому дуже цікаво почути реальну картину від вас. Чому так багато різної інформації, суперечливої інформації навколо лінії розмежування? Її в першу чергу, мабуть, багато я вже назвав, з якої причини. Тому що кожен мніть себе стратегом, відя бої здаліка. Перед тим, як говорити там, про ситуацію, скажімо, на контрольному пункті в'їзду-виїзду, бажано, відповідно, побачити, що там взагалі робиться.
До речі, стосовно цього, чи не найбільше міфів і, да. і людей це хвилює найбільше, тому що ну перетин кордону для них є дуже важливим. Да. Чи правда, що ну, настільки це складно, а перепустки інколи навіть продаються за гроші? Значить, ну це наскільки складно, наскільки ви вживаєте перетин кордону. Значить, там нема кордону, там є лінія розмежування. Значить, у нас існує 5 транспортних коридорів сьогодні, які визначені тимчасовим порядком перетину лінії розмежування, який затверджений антитерористичним центром сьогодні, оскільки антитерористичний центр сьогодні відповідає за всю ситуацію, яка відбувається в зоні проведення антитерористичної операції. В цьому порядку, значить, я його хочу показати на камеру. Значить, це порядок сам. Значить, в цьому порядку розписано все. Розписано коридори. Де це відбувається? Де так? це відбувається, як відбувається, як отримується дозвіл. Все в ньому написано. Значить, цей порядок є офіційно доступним на сайті антитерористичного центру. На кожна сайті людина вільна може побачити координаційних центрів, координаційного центру АТО в Краматорську, координаційних груп, які знаходяться на цих коридорах. Все це можна, так сказати, вільно побачити, вільно почитати і абсолютно вільно зрозуміти, як це відбувається. Значить, проблеми є. В першу чергу ці проблеми породжуються з того, що, ну, по-перше, люди вірять самим різним, так сказати, слухам, а по-друге, ну, не завжди, скажімо, ті громадяни України, які знаходяться на неконтрольованій, давайте і так називати, території... Не можуть отримати просто вони, цю інформацію. Ні, вони не завжди можуть отримати, скажімо, навіть первинну інформацію. Ну, не всі, скажімо, користуються, особливо в селах, там, скажімо, електронними засобами комунікації. І тому все це набира на себе різних, так сказати, слухів і так далі. А в дійсності це виглядає дуже, власне, не досить складно. Люди подають заявку, яка там передбачена. Значить, цю заяву приймають блокпости першого рубежу. Або координаційна група, яка є на кожному контрольному пункті в'їзду-виїзду. Це робиться безпосередньо людина? Так, да, безпосередньо людиною. Це перша форма. І друга форма – це електронна заявка, яка відсилається на адресу електронну, так сказати. Все те саме заповнюється в електронній формі. Копія паспорта, копія необхідних документів. Все це відправляється на електронну адресу. І на цю ж електронну, із цієї електронної адреси приходить відповідь. Протягом 10 днів проходить відповідь. Визначено, дав цей термін? 10 днів. 10 днів визначено в цьому положенні, яке я вже показував. Там все визначено. Та відповідь, яка приходить, це і є документом для перетину? Це є, власне, дозвіл, який людина отримує на перетин. Тобто вона взнає, що їй дозволено перетнути лінію. Безпосередньо, який вона документ отримує, як вона це на блокпостах? Значить, вона проходить, значить, ситуація така, що є блокпости першого рубежу і є блокпост, контрольний пункт в'їзду-виїзду. Вона проходить блокпост першого рубежу, значить, їде до контрольного пункту в'їзду-виїзду. Значить, на контрольному пункті в'їзду-виїзду, вона, ну, до цього часу це приблизно так виглядає, значить, на контрольному пункті в'їзду-виїзду, я можу показати, вона отримує, так сказати, контрольний. Контроль. Це і є перепустка, да, так? Це, власне, і є перепустка до, так сказати, на перетин лінії розмежування. Тобто, поясніть ще раз, якщо людина заповнила оцю інтернет-форму, отримала дозвіл, в неї не буде ніяких проблем на пропускних пунктах? В неї проблем не буде на пропускних пунктах фактично ніяких. Через те, що оця електронна база дозволів або осіб, які перетинають лінію розмежування, вона є в координаційному центрі і є на кожному контрольному пункті в'їзду-виїзду. Інша ситуація, що оскільки ну, не всі комунікації між контрольними пунктами і координаційним центром є на сьогодні ну, 100%-ми, просто може бути момент, коли ця база кожен день оновлюється. Може просто бути момент, коли вона ще не встигла там оновитися і будуть певні, так сказати, проблеми. Через те, що я хочу на цьому наголосити, головну роль сьогодні в системі пропуску грає навіть не оця, це не папірець. Не папірець. Головну роль грає електронна база дозволів, з якою, власне,
прикордонники, які здійснюють... Тобто, якщо людина в цій базі, проблем в неї ніяких проблем не немає. Буде. Корупції тут теж бути не може. Навіть в багатьох випадках цей папірчаний варіант цього контрольного це талону, додаток, він так? навіть не потрібний. Якщо відверто. А ви говорите про електронну базу. Там кожній людині присвоюється якийсь порядковий номер, чи як це, згідно з паспортом, які дані? Ну, база функціонує за своїми, так сказати, принципами. І це не є таємницею, що ця база пов'язана з усіма іншими базами, наприклад, з базою прикордонників ГАРД і з іншими, давайте їх так назвемо, оперативно-пошуковими базами, то... Ну, є, скажімо, певні ознаки, коли цю особу не сплутають. Я розумію, про що ви хотіли запитати. Цю особу не сплутають ні з ким іншим. І хочу сказати сьогодні про головне. Оскільки ця система все-таки працює, то зараз в антитерористичному центрі робоча група, членом якої я являюсь, працює над новим порядком перетину лінії розмежування. На чому буде цей порядок побудований? Цей порядок буде передбачати взагалі виключно електронний варіант надання дозволу. Уже не буде взагалі ніякого папірчаного варіанту надання, так сказати, підтвердження перетину лінії розмежування, буде просто електронна база, в якій людина, яка прибуває з паспортом, подає паспорт на перевірку, відповідно, ця особа звіряється з базою осіб, якій надано дозвіл на перетин кордону. Я чому це пояснюю? Тому що ви задали абсолютно точне питання щодо корупційної складової. От якраз от такий варіант, який пропонується антитерористичним центром, і знімає певні елементи корупційної складової. Таким чином особа якнайменше контактує з живими людьми на етапі подачі своїх даних. Їй не треба писати і комусь в руки давати. А посадова особа немає впливу на це? Немає впливу на цей процес. Це електронні дані, які отримуються вже в координаційному центрі і звіряються на контрольному пункті в'їзду-виїзду. Все. Немає проміжної ланки, яку можна було б, скажімо, про щось просити там. Казати якісь речі. Скажіть, ви говорите про те, що от людина отримала, а чи є випадки і чи чітко визначені критерії, коли людина може не отримати цей дозвіл? Да. Відповідно, є, так сказати, я вже показував тимчасовий порядок перетину, там є цілий ряд критеріїв, за якими людина не отримає дозвіл, з огляду на різні обставини. Але тут перераховано, я просто з браком часу не хочу перераховувати те, що можна прочитати. Людина з українським паспортом, яка не проживає на цій території, але там, наприклад, є родичі, вона матиме право перетину цих кордонів? Да. Тобто це все це визначено? Да, все це визначено. Навіть людина, яка має, власність на протилежній території, вона має право, так сказати, на перетину. Там багато просто цих дозвільних і заборонних умов. Тобто все це можна переглянути? Все це можна вільно переглянути і не коментувати зараз 21 сторінку тексту, просто, бо це займе такий час. Для всіх бажаючих це відкритий текст. Ще один міф чи неправильне трактування, про яке ви згадали до нашого ефіру, це так звана контрабанда. Чому ви вважаєте це підміною понять? Ну, я не вважаю це підміною понять, але я як юрист, вважаю наступне. У нас досить часто, я вже казав, що звучать дуже багато коментарів і, на жаль, коментарі фахівців, яких можна почути, що через лінію розмежування переміщується контрабанда. Через лінію розмежування переміщується контрабанда, в крайньому разі, на сьогоднішній день, на певний час не може. Через те, що контрабанда – це переміщення підакцизних товарів через державний кордон України. Відповідно, державного кордону України в нас там немає. І переміщення, товарів через лінію розмежування, як це назвати? Я твердо знаю, що це не є, ніяким чином сьогодні контрабандою.
Хоча всі, ну, просто звичне таке слово, яким можна... Якщо це не є контрабандою, то чи не є це порушенням тоді законодавства? Ні, порушенням законодавства це є. По-перше, у нас визначено, як я вже казав, тимчасовим порядком визначені коридори перетину лінії розмежування. Більшість проблем виникає, коли, скажімо, вантажні автомобілі з товаром, ну, скажімо, переймають, так їх назвемо, в будь-яких інших місцях, тільки не в п'яти коридорах, визначених для переміщення. Це проблема номер один. Але я хочу розказати вам, як це відбувається в дійсності. Бо в нас дуже багато телесюжетів, які, по яким можна зрозуміти, що ну, в нас там ну, такі захват, ну, якби чуть не захвати, фур відбуваються там і так далі. Да, просто ці машини намагаються об'їхати контрольні пункти в'їзду-виїзду, оскільки в них є на те різні мотиви, там проблеми, або вони намагаються там, так сказати, прискорити якось цей порядок. І ну, я хочу зразу наголосити, що це дуже ризикована річ, абсолютно ризикована, через те, що внаслідок бойових дій певна частина території виявляється замінованою. Притому, тобто це небезпечно дуже. Притому небезпека полягає в тому, що на певних територіях бойові дії проходили декілька разів. Можна сказати, що оскільки ну, по військовій науці існує план розстановки скажімо, мінних загороджень і зняття їх, то сьогодні можна сказати, що ну, наскільки ці території передавались, і оскільки бойові дії частково там відбувалися якби, з боку терористів, і мінування відбувалося з боку терористів, то мінування може іноді виявитись так, ну, як іноді жартують фахівці по феншую, знаєте, от, ну, да, ну, без визначеного такого, да, порядку, за яким можна навіть прослідкувати там певні території. Тому машина, будь-яка машина може добросовісно просто наїхати на ніким не визначену, так сказати, міну, яка колись була поставлена терористами там, скажімо, ще 3 чи 4 місяці там чи 5 назад. Окрім небезпеки, чому ви ще не радите? Да, окрім небезпеки, я хочу сказати, що що відбувається насправді? Така фура, якщо вона затримана, скажімо, десь в лінії, біля лінії розмежування уже при перетині, вона повертається до контрольного пункту в'їзду-виїзду. Значить, на контрольному пункті в'їзду-виїзду фіскальна служба, вона ж митна служба сьогодні, перевіряє документи на товар і відповідність, так сказати, грузу, платник податків, неплатник податків, там ціла схема. Значить, якщо є проблеми, як правило, порушується справа за статтею 358 адміністративно-процесуального кодексу і, або статтею 164. Це у випадку, якщо є якісь порушення документального характеру. А якщо документи в порядку? Да. Якщо документи в порядку і не доказано, так сказати, що перевізник цих товарів задіяний якось у схемі фінансування терористичних організацій, є у нас і така стаття 258 Кримінального кодексу, то тоді фуру просто завертають назад. Якщо, так сказати, все це, якщо проблеми... І ніякої якісь... відповідальності? Так. Да. У нас нема сьогодні кримінальної, адміністративної відповідальності за сам факт перетину лінії або спроби перетину лінії розмежування. Я вже сказав, є відповідальність за підроблені документи, за невідповідність товару, за несплачені податки, ну це складна фіскальна схема, я не буду її аналізувати, або за факти фінансування, скажімо, тероризму таким чином через переміщення товарів. Але за сам факт перетину лінії розмежування у нас сьогодні немає адміністративної, кримінальної відповідальності, і це є одна із сьогодні головних проблем. Чи є у вас бачення, що необхідно робити, аби цю проблему знівелювати? Ну, бачення є, оскільки я, так сказати, працюю у сфері цього бачення, законодавчого мається на увазі, то в мене і є бачення, це повинно бути врегульовано законодавчо. Через те, що, ну, я розумію, як тяжко сьогодні працювати і антитерористичному центру, на який сьогодні звинувачення з усіх боків йдуть у тих гріхах, до якого немає ніякого відношення. Ті, наприклад, звинувачення в якихось там взятках, як хабарях. В хабарях, так сказати,
які отримують зовсім, можуть бути зовсім інші люди. І ці люди, саме цікаво, що ці люди іноді можуть бути зовсім не військовими, хоча будуть потім казати, що це були військові. Проводники у нас, скажімо, через лінію розмежування, це, як правило, цивільні люди, іноді просто з місцевих жителів. І навкруги, і як тяжко сьогодні прикордонникам, обмеженими силами, яким на сьогодні, мабуть, треба дякувати навіть тільки за те, що у нас сьогодні є на передовій лінії служба, яка дійсно професійно і високопрофесійно може здійснювати сам контроль цього процесу. Через те, що я, скажімо, на одному з блокпостів була ситуація, коли, я не буду називати військовослужбовець чого, зупиняє машину і перевіряє паспорт. Я йому задаю питання: слухай, ти дивишся в паспорт, да? Все це нормально, на вулиці жарко, тобі хочеться там зробити певні дії. Значить, що ти в ньому бачиш? Да? Взагалі, наскільки ти от фахівець, щоб зрозуміти, там він підроблений, чи що якісь проблеми там з місцем реєстрації, чи з іншими речами. Ясно, що непідготовлені люди, я це до чого кажу. Вони просто не розуміють, так сказати, цих речей. Прикордонники – це і є ті люди, які, власне, в цьому можуть розібратися. Але ж, в той же час, якщо, скажімо, не фахівець перевіряє ці документи, це вносить певну, ви ж розумієте, певну нервозність в ситуацію. Якщо ви там прослідуєте, там, скажімо, умовно кажучи, 10 кілометрів, у вас два рази там, чи три рази перевірять документи, то це вже трошки буде, скажімо, нервувати. Але на сьогодні вже сформатований такий порядок, коли такі ситуації фактично відсутні, і документи, скажімо, комплексно перевіряються вже на контрольному пункті в'їзду-виїзду. Юрій Васильович, у нас часу вже не залишилось. Будь ласка, дуже коротко. Ви працюєте у сфері законодавства. От які ключові кроки мають бути зроблені найближчим часом, щоб законодавчо врегулювати усі ці суперечливі моменти? Повинен бути прийнятий відповідний закон. Це зрозуміло. Який сьогодні врегулює і правовий статус самої лінії розмежування, правовий статус територій, які примикають до лінії розмежування, і багато інших питань. От я вам, наприклад, приведу один приклад. Значить, це займе буквально 30 секунд. Значить, сьогодні у нас дуже багато всі розповідають, і я був одним з тих людей, які працювали над законом про внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні в нас про внутрішньо переміщених осіб, про допомогу їм, про співчуття і так далі можна почути скрізь, і це правильно, через те, що суспільство повинно співчувати цим людям. Але у нас є, так сказати, ціла категорія людей, які на сьогодні проживають в цій зоні, от в сірій зоні, в буферній зоні. Ви розумієте, це дуже важко пояснити, коли людина, от зараз весна, вона намагається на городі садити розсаду, в неї вже будинок розбитий, але їсти щось треба, розсада садиться, над головою літають, так сказати, міни. Розумієте, це особливо. Що я хотів сказати? Що в кінці кінців і правовий статус цих людей, які там залишились і зараз знаходяться, і вони на контрольованій Україною території, але вони перебувають сьогодні в особливих умовах. Не можна порівняти їх життя з життям мирним. Є села, де є проблеми там, з медичним забезпеченням, з продовольчим забезпеченням, з відновленням будинків. Це вже всі. Тобто їх статус має бути чітко визначений. Їх статус також має бути якось врахований і визначений. В крайньому разі держава відповідно повинна відреагувати, так сказати, на проблеми цих людей. Я думаю, що найближчим часом такі вже ініціативи є, і все це буде врегульовано. Юрій Васильович, я вам дуже дякую за цю розмову і за те, що ви розказали реальні факти того, що відбувається на лінії розмежування. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем студії був головний консультант секретаріату Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Юрій Бузницький. Залишайтеся на парламентському і далі.